Затримання, наскільки в нас є інформація, відбулося за 50, більше ніж за 50 морських миль від на напрямку Очакова, коли вони вийшли. Тобто це вже за територіальним морем України, де, як правило, здійснює свої повноваження корабельно-катерний склад Державної прикордонної служби. Натомість можу додати, що вони виходили з порту базування на законних підставах, маючи приписку, маючи дозвільні документи на вилов риби в Чорному морі. Але ми бачимо, що Росія продовжує порушувати норми міжнародного права, морського права, і перешкоджати підприємницькій діяльності громадян України в Чорному морі. Нагадаємо, 17 квітня рибалки вийшли в море для вилову камбали. Проте протягом 3 днів до Очакова так і не повернулися. Їх затримали російські прикордонники, начебто за відсутність документів. У рибоохороні Миколаївської області підтвердили, що рибалки вийшли в море законно та мали всі документи. Це традиційний користувач водних біоресурсів, який вже багато років здійснює промисел на водоймах Миколаївської області. Має квоту на вилов риби та водних біоресурсів у Чорному морі, а також має відповідні дозволи. Рибалки працюють за договором цивільно-правового характеру у ФУПі Полющука Василя Васильовича. За словами керівника, рибалки повернулися 21 квітня. В них нічого не вилучали. Василь Полющук розповів про перебіг подій. Вони робили переборку сіток на катері. І виходить, підходять, це зі слів тих людей, які були там, рибаків, бригадира. Так. Підходить катер. Ваші документи, підходить катер прикордонної служби Російської Федерації, ваші документи. Вони кажуть, що, опять же кажуть, з їхніх слів, що документи на мотофілюги. Що, давайте документи. Перезвонили, значить, по рації, той сказав, підвезіть, будь ласка, документи. Підходить філюга, не треба вже нічого. Вони їх на абордаж взяли за вірьовку, пришвартували до катера свого і потащили далі. Рибалки працюють на ФОП «Поліщук» нещодавно, з 1 квітня. Протягом 3 місяців оформлювали документи. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.